Партнер показу. Центр реабілітації Бубновського вирішує проблеми вашого здоров'я. Наш сайт bubnovsky.org.ua. Мої вітання в ефірі «Деталі спорт». У межах однієї 16-ї фіналу розіграшу Кубка України з футболу Дніпропетровський «Дніпро» у неділю 23 вересня з мінімальним рахунком переміг Ялтинську «Жемчужину». У грі з «Жемчужиною» у складі Дніпра залишилися лише два учасника Єврокубкового протистояння з ПСВ – Мазух і Чебірячко. В Ялті відбувся довгоочікуваний дебют Федецького, який, до речі, на 61-й хвилині отримав червону картку за фол останньої надії. А вирішальний удар у цій зустрічі завдав Нікола Калініч. Після подачі з кутового хорват головою відправив м'яч у ворота. 1-0 Дніпро крокує далі по кубковій сітці. 23 вересня фінішував перший міжнародний шаховий фестиваль «Дніпропетровська осінь» пам'яті Олександра Мороза. Підсумки турніру в нашому відеосюжеті. З 16 по 23 вересня у Дніпропетровську у приміщенні культурного ділового центру «Дніпропрес» пройшов великий фестиваль шахового спорту «Дніпропетровська осінь-2012», присвячений пам'яті міжнародного гросмейстера, президента обласної федерації шахів Олександра Стефановича Мороза. Участь у змаганнях брали 250 шахістів у різних категоріях і номінаціях з 6 країн світу. Організатори змагань відзначають, що отримали суттєву підтримку від місцевої влади і спонсорів. В 2012 році в Дніпропетровськ приїхали шахматисти два рази. По ініціативі губернатора стартував шахматний турнір «Дніпровська весна», куди з'їхались одні з найсильніших шахматистів, в тому числі мірових. І от уже осінню, благодаря підтримці губернатора і непосередньо при організації Івана Івановича Ступака, сюди, в Дніпропетровськ, з'їхались більше 200 чоловік, і діти, і взрослі, і жінки, найкращі шахматисти. Нами було прийнято рішення провести повторний фестиваль весною 2013 року. З нашої сторони вже будуть, в першу чергу, будуть гораздо більш продвинуті технічні средства, тобто всі шахматні матчі будуть записуватися онлайн, будуть записуватися і, відповідно, їх можна буде подивитися онлайн. Здесь будуть висіти монітори, плюс увеличится бюджет призового фонда. То есть мы надеемся, как бы из нашего там пока что еще как бы небольшого фестиваля превратить его в настоящий всеукраинский фестиваль, международный фестиваль шахмат. У жіночому турнірі за круговою системою з нормою міжнародного гросмейстера перемогла українка Оксана Грицаєва з Феодосії. Друге місце посіла представниця Вірменії Євгенія Долуханова. На третьому – Світлана Петренко, Молдова. У чоловічому турнірі Open також брали участь титуловані шахісти. У ході безкомпромісної боротьби призові місця розподілилися таким чином. Перший – Юрій Вовк, Львів. Другим став дніпропетровець Дмитро Кононенко. І третій – Юрій Кузубов, Краматорськ. У дитячому турнірі 2000 рік народження і молодше трійку призерів склали дніпропетровці, а найкращий результат у Максима Усатенка. І відзначимо наймолодшу тріумфаторку номінації 7 років виграла 5-річна Анастасія Дубовік. На підсумковій прес-конференції, яка відбулася у медіа-центрі «Дніпропост», представники обласної шахової федерації ще раз подякували всім спонсорам, а також органам влади за підтримку і запевнили, що Дніпропетровський фестиваль стане традиційним. Я благодарен всем спонсорам, я благодарен городской и областной властью, которые организовали четкую, бесперебойную работу турнира. Это и подвоз участников автобусами, это и прекрасный отель «Свердловск», который выступил один из спонсоров нашего турнира, это и прекрасные работники КДС «Днепропресс», в котором игрался турнир, которые обеспечили прекрасным питанием. Это результат вообще на самом деле многолетней работы шахматной общественности, в том числе и главным образом во главе с Александром Ивановичем Морозом, памяти которого было и посвящено это мероприятие. 23 вересня у Дніпропетровську стартував міні-футбольний сезон 2012-2013 років. Перший турнір «Кубок відкриття сезону» проходить на оновленому спортивному майданчику креатив-клубу «Бартоломео». Стартовий турнір Дніпропетровської міні-футбольної ліги «Бартоломео Кубок відкриття сезону» проходить за підтримки спонсорів торгової марки «Жатон» компанії «Ліквімолі», офіційний м'яч турніру «Масіта». Всі учасники, а це 5 найкращих колективів міста, відзначають високу якість газону на майданчику «Бартоломео», тож спортсмени мають всі умови для гри. Треба сказати, що вже у перших зустрічах команди продемонстрували свої найкращі якості, демонструючи яскраві комбінації і високу індивідуальну майстерність.
а глядачі стали свідками вишуканих голів. І до вашої уваги результати. Катернослав Хліб – 2, Лад – 3, 8. 4 м'ячі у цій зустрічі забив ладівець Олександр Кабаненко. Відразу після гри про плани команди на сезон розповів тренер Валерій Арутюнов. У нас завжди плани одні і ті ж – бути першими. Тим більше, зараз повернулися всі наші 4 чоловіки, які грали по першій лігі «Покровка». Команда стала більш стабільною. В іншому протистоянні першого туру між командами «Тайфун» і «Катернослав Хліб» на майданчику точилася рівна боротьба. В такій ситуації все вирішує індивідуальна майстерність. Вона в цей день була вищою у пекарів. 3-1 на користь «Катернослав Хліба». Відзначимо дубль Едуарда Куліка. В цьому турнірі перша команда, звісно, завжди боремося за призові місця. Желательно перша, звісно. Команда комплектується. Цей турнір – хороший такой турнір відкриття сезону, да, для того, щоб вкатати, як говориться, ігроків перед чемпіонатом міста зимнім. Задача второй команди, ну, молодежь вкатати, посмотреть, щоб не міняються, молодежь, щоб підходила в основу першої команди. В перший ігровий день відпочивав колектив «Гарміс». У наступних турах ця команда зустрінеться з двома складами «Катернослав Хліба». За матчами турніру можна спостерігати наживу у суботу та неділю, починаючи з 12-ї години. Вхід для вболівальників на майданчик Бартоломео вільний. І це все на сьогодні. Займайтеся спортом і бувайте здорові. До побачення. Партнер показу. Центр реабілітації Бубновського вирішує проблеми вашого здоров'я. Наш сайт – bubnovskiy.org.ua.